Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні ми говоримо про громадські ради. На що впливають громадські ради? Міська і обласна, зокрема. Кількістю чи якістю? Що можуть громадські ради, чи можуть вони впливати на владу? Отже, тема програми – громадські ради. Що воно таке сьогодні? Наскільки вони ефективні? Я дякую, що прийшли, шановні. У нас сьогодні представники і обласної, і Кіровоградської міської. Отже, Олександр Гавриленко, глава громадської ради при Кіровоградській обласній державній адміністрації. Добрий вечір. Олександр Величко, глава громадської ради при виконавчому комітеті Кіровоградської міської ради. Добрий вечір вам. Добрий. Андрій Гардашніков, заступник голови громадської ради обласної. Добрий вечір. Добрий вечір. Людмила Харламова, заступник голови громадської ради Кіровоградської міської. Добрий вечір. Інна Рівніцева, член громадської ради при Кіровоградській обласній адміністрації. І Сергій Кирнасюк, член громадської ради при обласній адміністрації. І міській. І при міській раді. І при міській. Да. Цікава ідея. Ваша мама і там, і тут показує. Ага. От до вас тоді окреме ставлення буде сьогодні. Давайте з чого почнемо. Ну, власне, Кіровоградська обласна дала привід говорити про себе на минулому тижні, коли зібрали ви засідання. Перед цим була велика активність, власне, Олександра Гавриленка у Фейсбук. 170 було? Сьогодні 107? 107. Було. А було? Було 107. Було 107 у нас членів громадської ради. І я скажу, що всі вони активні члени, і всі абсолютно, ну, немає такого, що хтось поганий, хтось хороший. У нас, розумієте, люди чому звикли, що якщо є або чорне, або біле. Або зрада, або перемога, да, як модно зараз говорити і в соцмережах, і всюди в житті. Насправді такого немає, немає ні чорного, ні білого. Є райдуга, є всі кольори від там блакитного до чорного. Я не доказав, всі... я до того вів, що у вас були проблеми, і у міської, мабуть, що в тому числі, в плані ефективності діяльності, саме через те, що ви 107 вас чи 170, ви... Не те, що не мали кворуму, ви не те, що не мали чітко визначених цілей, стратегії, завдань, хоча маєте комітети там відповідні. Абсолютно такі, да? Комісії. Ось, власне, і в цьому сьогодні полягає головна проблема діяльності Кіровоградської обласної громадської ради? Ми проблему вже цю локалізували, вирішили і скоротили чисельність членів громадської ради до 48. На сьогодні ми повноважні. У нас є кворум, і можемо приймати рішення, до яких має дослухатися обласна державна адміністрація. Андрій, погляд з боку, якщо можна, не керівник, хоча заступник голови ради. Ось, власне, скільки? Рік більше? Рік. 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 Як оцінюєш цей рік? Не дуже добре, якщо так. Я взагалі, скажімо так, з початку, з ініціальних наших зборів, да, з установчих зборів, і Олександр був такої думки, і я був такої думки, що якщо ми обираємо колгосп, якщо у нас більше 100 людей, то, в принципі, ефективність громадської ради вже ставилася під сумнів ще тоді. Тому що, дійсно, повірити в те, що буде збиратися більше, ніж, ну, грубо кажучи, від 60 людей, там, ну, трошки менше треба було, 54 людини зібрати, да? Ми вже висловлювали сумнів про те, що люди будуть збиратися. Це перше. Друге, мені не зовсім було зрозуміло порядок утворення громадської ради. Хто прийшов, то той і член громадської ради. Тобто ми якось проголосували, що ми обираємо всіх, всіх бажаючих. Це не було, в принципі, нашим рішенням. Це, скажімо так, ось така модель якоїсь цікавої демократії, гучного голосу. І тому сказати, що у нас дійсно ефективна громадська рада, якщо ми рік не можемо зібрати кворум, якщо не можемо приймати жодних рішень, то особисто я, наприклад, оцінюю ефективність громадської ради дійсно як незадовільну. Я, наприклад, просто зловживаю своїм становищем і статусом члена громадської ради, заступника голови громадської ради, тому що я можу звертатися, наприклад, до департаменту охорони здоров'я з конкретних питань. Не просто як лікар Андрій Гардашніков, якому цікава моя, грубо кажучи, думка, да? А я звертаюся вже як представник громади, і я дійсно можу вирішувати конкретні питання. Так само, в принципі, кожен з нас займався не стільки
суспільної якоїсь спільної не діяльністю. Так. Так. А просто ми намагалися зробити якісь добрі вчинки, якісь корисні вчинки завдяки статусу громадської ради. Але дозвольте поправити, якщо можна, одне слово, що не зловживав, а просто-напросто рятував ситуацію, тому що звертаються люди, звертаються не тільки, скажімо, наші Кіровоградці, тому що є при міськвиконкомі вже створена громадська рада, а до цього ж і не було, то зверталися із районів люди, і наші активісти, і з інших питань треба було звертатися до обладміністрації, виясняти питання, деталізувати, отримати відповіді, ну щось робити. Коли не збирається громадська рада, немає кворуму, ми не можемо публічно це робити і офіційно від рішенням громадської ради. Але президія має право, заступник, голова громадської ради. Ми зверталися, направили близько 160 звернень за цей рік в різні органи, включаючи департаменти обладміністрації, закінчуючи підприємствами. Результат цих звернень одразу? Однозначно, результат був різний, тому що, скажімо, комунальні підприємства або енергопостачальники займалися відписками. Департаменти обладміністрації, треба віддати належне, що вони зважали наші звернення і, ну, принаймні, хоча б, ну, робили якусь там ініціативу, щось там збиралися, намагалися розібратися в ситуації. Але все одно, я скажу саме головне, про те, що громадські ради, вони в самому своєму, ну, сенсі, якби, законодавчому полі, мають величезну бомбу. І яка ця бомба? В чому полягає? В тому, що прописано чітко в постанові 969 про те, що громадська рада і її рішення є, ну, скажімо так, не обов'язковими для того виконавчого органу, при якому громадська рада створена. Тобто виконавчий орган може або зважити на це рішення, якщо воно компетентне, на думку, скажімо, той же обладміністрації. Тут уже, Саша, проблема в вашій компетенції, ваших членів вашої ради. Абсолютно. Але погодьтесь, коли там якийсь заголовок, чи я просто от навіть в цій студії говорю, що громадська рада обласної ради вимагає, чи стверджує, чи щось. Обладміністрації. Громадська рада вся. Це сильно. Да. Ви в місті пішли тим самим шляхом і наступили на ті самі граблі, що, правда, я вважаю однією ногою. Ви не взяли абсолютно всіх, у вас там було теж під 100 людей. Зараз рада скільки? 75? 73. Ми, так само, як і обласна, всі, хто були присутні, війшли в склад громадської ради. Рішення було прийнято. Тоді зразу були створені комісії, всі бажаючі розійшлися по своїх комісіях. Комісії були створені так же само, як при Кіровоградській міській раді. Тобто от, депутатські комісії так само у нас. Ви їх продублювали фактично? Так, ну, тобто ми продублювали, ми це на погоджувальних радах, ці питання всі повирішували. Крім цього, у нас в положенні про громадську раду було внесено один із пунктів про те, що відсутність на двох зборах громадської ради за собою тягне, без поважних причин, тягне за собою виключення із громадської ради. Тобто у нас пройшло троє зборів. Перші – установчі, і двоє зборів загальних. Тепер, після цих зборів, ми маємо право на слідчих зборах провести виключення із громадської ради тих, які не присутствують. А скільки чоловік із 75 не були відсутні на других і третіх, відповідно, зборах? Тобто, скільки ви можете виключити на наступному засіданні? Ну, там, якщо вони не пояснюють поважності. Там окремі надавали пояснення тих, хто був на відпочинку, то є зверталися. Є письмові звернення, є були усні звернення. Тобто, люди пояснили, що вони, хто знаходиться на відпочинку, хто знаходиться на лікуванні, хто за кордоном. Тобто цей процес теж саме врахований. Ну, під виключення із громадської ради приблизно із тих, які були відсутні, 15-20 чоловік. О, круто. А відповідно були ті, які, у яких були ще поважні причини. Тобто фактично скільки було? Чоловік 30, мабуть. Ні. На зборах присутніх було на останніх 36 чоловік, 38. Пані Харламова, як вам діяльність? Потім два чоловіка ще підійшли. Ну, тобто, що ви видивитесь? В реєстрації прийшло 36 чоловік. Яка перспектива взагалі будь-якої роботи Кіровоградської міської ради? Тому що, скажу от просто, мабуть, загальну думку, не лише свою, що перспективи були невтішні. Ну, по-перше, обласна тут додала підстав так вважати. Ну, і дивлячись на міську громадську раду, ну, якось теж
Ваш окремий момент – це і діяльність, наприклад, комісії по вивченню лісопаркової проблеми, так? Це була окрема комісія. Зараз ми практично являємося комісією, яка, в общем-то, профільне управління архітектури. Повне совпадіння функцій і названня, тобто містобудування, архітектури, екології, земельних відносин. Тобто, якщо говорити о діяльності всей громадской рады, это будут определенные выводы, сделанные даже на ближайшем собрании. Я могу говорить о работе нашей комиссии. В нашей комиссии, я считаю, что мы работаем довольно продуктивно. Мы практически собираемся почти каждую неделю, у нас определенный день для этого выделен. Мы написали порядка 9 протоколов, 8 звернень. Другой вопрос, что не на все из этих наших предложений мы получили ответы соответствующие. Как правило, зачастую идет просто перефутболивание наших предложений, формальные отписки, то есть выдерживается там месячный срок, потом мы получаем письмо, где нас адресуют в следующую инстанцию. Но в целом наша комиссия работает, и конкретно по нашей комиссии у меня претензий к составу нет. Комиссия работает заради того, чтобы работать. Выявляется, что этот алгоритм взаимодействия с владой у вас отсутствует. У вас відсутні? А ні, ви кажете, що вони реагують? Розумієте, в чому вся ситуація і відмінність, скажімо, нашої ради громадської при обладміністрації між громадською радою при місті виконкомі? Громадська рада при місті виконкомі при органі самоврядування, а у нас при обладміністрації виконавчий орган. Трошки інший, скажімо, у них вони ближчі, скажімо, до тих проблем, міська, до міських. Кіровоградська міська громадська рада, вона при виконавчому органі. При виконкомі, да. Да, але при все ж таки проблеми, до чого я, чесно кажучи, радий, що створили цю громадську раду. Чому? Тому що у нас в громадській раді при обладміністрації, поки не було громадської ради при місті виконкомі, всі йшли в обладміністрацію і вирішили питання міста, намагалися саме через нашу громадську раду. Але якщо взяти постанову Кабінету міністрів про громадянське суспільство, про наші громадські ради, звісно, що громадська рада створюється для того, щоб контролювати і впливати на рішення того органу, при якому він створюється. Відповідно, Кіровоградська міська громадська рада створена при місті виконкомі, наша при облдержадміністрації. І наші комісії теж, відповідно до департаментів обладміністрації, мають контролювати ті питання, якими, скажімо, повноваження входять облдержадміністрації. Звісно, що, крім того, громадська рада не має бути осторонь тих гарячих проблем і процесів, які є в нашому регіоні і в нашому місті, зокрема. Але ще раз зазначу, що дуже велике значення має зорганізованість громадських активістів. Тому що, повторюсь ще раз, скажу, що немає поганих чи хороших. Всі працюють, всі вирішують питання тих громадських організацій, які їх делегували. Але величезне мистецтво – працювати спільно на вирішення якоїсь проблематики. Є комісії, є їх окремі рішення, але загально вирішити якусь проблему – це величезне мистецтво. Згуртувати таку кількість громадських активістів, які самі по собі, чому вони лідери? Тому що вони десь достигли чогось. Ваші громадські активісти, можливо, і ви в їх числі, якраз не налаштовані вирішувати якусь певну проблему, а всі вони, чи більшість з них, прийшли туди вирішувати самостійні чи це власні інтереси, як і там більшість вітчизняних політиків. Ось чому проблема. Інна, ви ось дивитесь на це теж так збоку. Ви член громадської ради. І що? Я просто слушаю, хотіла додати про граблі, які ви, Діма, говорили, на які наступили дві ради. Чому вони наступили на ці граблі? Тому що ці граблі придумала наше законодательство, правительство наше придумало. Є постанова, від якої ми, коли приймаємо положення, ми не можемо від деяких пунктів відійти. Це те, що установчі збори, участники установчих сборов, есть рекомендованное количество рад 35 человек, рекомендовано. Но количество рады, которое будет подальше, створено, про количество решений принимается сборами, первыми, загальными. На сборы приходят там 120 человек, и все 120 хотят не рейтинговым голосованием, потому что они понимают, что большинство с них не попадет, всего 35 мест, а все хотят попасть в громадскую раду, потому что, видимо, думают, что там зарплата какая-то или какие-то будут привилегии у этих людей. Не все понимают, что это за деятельность, я с вами согласна, не все понимают. И эти все 120 единогласны практически решением принимают практически основная масса, большинство, очень большое большинство, там из 120, допустим, 80-70 человек голосуют за то, чтобы зайти все присутствующие.
Я тільки з одним не погоджуюсь, що Кабміну можна щось тут адресувати. Влада тут абсолютно не винна. Є постанова Кабінету міністрів. Є постанова. Є постанова, але зрозумійте, якби в постанові було б зазначено чітко 35 чоловік, то ви перші волали, що вони наступили на горло демократії. Ні, ну для початку ми ж думаємо, що люди будуть працювати. От, вони заходять, а потім їх шукаємо півроку чи рік. Да, ну важко очікувати, що будуть працювати з чимось людей, чесно скажу. Ми, ну, знову ж таки, одразу говорили, краще було б не війти більшості, ніж робити органи, які неможливо зібрати. Якщо б у нас... Я, розумієте, область є область, місто є місто. Но для того, щоб обласна рада працювала, їй треба було первоначально створити пустові. Тобто їздить з Голованівська на збори обласної ради в місто Кропивницький. Це одне питання. Там є свій куст. Те ж саме. Є район Петрово, другий куст. Тобто тут вам самим треба думати, що куди і як. Якщо в міській раді ми настаивали на тому, щоб війшли всі 75 чоловік, хто захоче працювати, він буде працювати. Хто не захоче працювати, він сам відсіється. Тобто, естественний відбір. Ну, власне, до чого дійшли до цього? Це естественний відбір, він нормально проходить і він скоро закінчиться. Хто хоче працювати, ті працюють. Комісії працюють, я отримую направлення, плюс приймаю участь в роботі окремих комісій, через деякий час почну посещати ці комісії. Комісії вирабатують свої рішення, надають направо голови комісії, являються заступниками голови громадської ради, вони подають наработки свої на правління громадської ради, на правління ці питання розглядаються, окремі затверджуються, окремі ілі переробляються, ілі взагалі не. А це не узурпація влади? Ось є якесь ще й правління виявляється? Ми так обсуждаємо, завжди, да. Приймаємо колегіальні. У нас колегіальний орган. Ні, ну і ось... Голова правління не має права особисто приймати рішення. Він приймає рішення на підставі колегіального рішення правління. Просто на правління приходять всі бажаючі, слухаючи. Ага. Бажаючі нас дозволяється приходити і членам. А на правління приходять голови комісії, об'являється рішення, предложення і колегіально голосується. Тобто рішення громадської ради приймається не на засіданні, не всіма членами громадської ради. Ось про що я веду мову. А приймається правлінням від імені громадської ради. Ні, спочатку це обсуждається комісією. Ті питання, які потрібно приймати на збори громадської ради. Решта членів громадської ради, які не входять в цю комісію, вони не приймають. Є ж представителі цієї комісії. Розумієте, ми просто розділили. Є комісія по архітектурі. От вони займаються архітектурою, містобудівними умовами і тими питаннями, що сюди відносяться. Вони нарабатують свою позицію. Так. Якщо ця позиція нас влаштовує правління, правління приймає рішення. Всю громадську раду. Якщо в нас це питання являється спорним, ми це питання забиваємо на слідуючі збори громадської ради. Ну, на мій погляд, це більш ефективно, тому що легше зібрати, ніж менше, 60 менше людей. Людей впливає на але з іншого боку, стосовно наскільки це в правому полі, я не знаю, наскільки це буде трактуватися. Чи не... Люди розділились. Тому що я там, наприклад, член комісії там з питань культури, і я теж хочу впливати на рішення по архітектурі. Ми для цього спеціально зробили розділення по комісії. Кожен член громадської ради має право приймати участь в роботі двох комісій. Але голосує правління. Ось тут ключове умови. Вони приймають рішення на комісії, і дане рішення потім розглядається на правлінні. Я скажу більше, Дмитре. Є громадські ради при кожному органі виконавчої влади в районах. Добре, про Голованівськ згадали. Є точно така сама громадська рада, як при Кіровоградській сільськогосподарській комісії. В Олександрії, Світловодську, Новоукраїнці і так далі, Гайвороні, так. Да. Але суть в тому, що загалом ми йдемо до того, що таке громадське суспільство, як воно формується. Дуже важко і дуже неправильно. Подекуди громадські організації, ну, активні тільки в лапках, насправді представляють інтереси певних бізнес-груп, певних політичних структур. І я вважаю, що надзвичайно велике мистецтво заставити працювати громадську раду не в русі там якихось політичних амбіцій чи якихось особистих інтересів, а саме для вирішення питань громади. А ви про це громади говорите зараз, тому що вже спостерігаєте я кажу про це, про те, що членів громадської ради працювати або в політичному руслі певних партій або бізнес-інтересів. Упереджуючи те, що незабаром можуть бути вибори. І просто коли формувалася громадська рада, то якраз ми саме формувалися перед виборами. І оцей виборчий, скажімо, такий гон, він був відчутний і в нашій громадській раді на початку. А потім ті, хто займався саме такими політичними інсинуаціями, вони відсіялись.
А як просто ж це вони зробили? Вони ж прийшли туди не для того, щоб відсіятись потім. Ви самі сказали про те, що політики, перш за все, які інтереси відстоюють? Свої політичні сили. Тому я кажу ще раз про ефективність громадських рад. Нагадаю про те, що в Словоцьку, наприклад, є ефективна громадська рада. Пам'ятаєте, в цій студії ми спілкувалися. Ефективна, але якщо брати, знову таки, по принципу роботи, от правильно Андрій говорив, що там може там як ефективніше, наша міська рада, вона зорганізувалася і собі знайшла такий от рецепт. І це дуже добре. Я, ви знаєте, що оптиміст і вважаю, що, можливо, це дійсно буде таким рецептом успіху цієї громадської ради. І дай Бог. Тому що в деяких районах, наприклад, не дотримуються повністю постанови Кабінету міністрів, не слово в слово, але тим паче, вони ефективні, вони вирішують нагальні проблеми своїх громад. А в нас виходить, що чому проблеми ще виникли? Тому що всі читають букву закону і кажуть, наприклад, навіть вчора ми зібралися, да? Виходить Сергій Осадчий, давай поливати брудом. Розказувати, Бог зна що, там, незрозуміло. Люди сидять, власне кажуть, чекають, поки буде кворум. Він починає там розказувати, щось там доказувати. Потім там другий, третій міг би встати. Але я вдячний членам громадської ради, членам активістам, які прийшли підтримати, тому що я скажу теж, є таке положення, що я особисто пропонував про те, що коли прийшло у нас 120 чоловік, як сказала Інна, то іще 100 хотіло війти. Я кажу, люди добрі, будь ласка, ви активні громадяни. Ви, члени громадських своїх організацій, приходьте до нас на громадську раду, беріть участь в наших засіданнях, в роботі, пропонуйте свої проблеми, готуйте ці проблеми. Але єдине, що ви не маєте права голосу. Це єдиний мінус. Але повноцінна робота в комісіях, так само, як ви запрошуєте, в комісіях, в засіданні. Ясно, що орган відкритий. Це буде нормально, так. Громадська рада повинна контролювати органи місцевої влади, правоохоронні органи, їхню роботу. Але справа в тому, що і ці органи по-різному реагують на цей контроль. От для прикладу, я скажу так, що до мене люди звертаються з приводу бездіяльності правоохоронних органів, органів прокуратури. От. То, наприклад, коли я з людьми звертаюся до керівників органів правоохоронних, у них різна реакція. Наприклад, керівник ГУНП в Кіровській області більш-менш так реагує на ці звернення. Наприклад, керівник слідства міського відділу. От, реагує так, скажімо так, не дуже приємно. Чому я цікавлюся їхньою роботою? Ми цікавимося тому, що вони взагалі погано працюють. А що, звідки і, у вас така впевненість, що вони погано працюють? У мене є факти. Окремі факти це ще не загальна тенденція. Якщо керівництво ГУНП допустило виїзд підозрюваної особи за кордон, і ця особа отримала в іншій області закордонний паспорт, то це вже скандал на рівні держави, бо такі факти відбуваються. Ми плануємо на найближче засідання громадської ради викликати керівника ГУНП в Кіровській області, головного управління поліції, керівника прокуратури області і запитати, чому таке відбувається. Я думаю, він прийде до вас, і керівник прокуратури, і УНП. УНП, можливо, і прийде. Можна, я буквально вам не здається, що проблема в тому, що всі до всіх звертаються, всі до у когось контролюють, вимагають, працювати нема коли. Ви кажете, там підозрюваний, скільки у нас тут організацій, які борються з корупцією? Я їх тут зараз посажу більше, ніж 6 крісел. Близько і всі вони борються з корупцією. Да. Тому, що... і всім цим представникам, оцей начальник слідства, має щось пояснювати. Справа в тому, що керівник слідства каже, на моє питання, чого погано працюють, каже, у мене не вистачає слідчих. А я відповідаю, так що мені штатний розпис зробити або вам штат розширяти? У вас є керівництво. Хай керівництво думає над розширенням штатної кількості працівників слідчих. От, і хай вони працюють. От, це перше питання. Друге питання. Коли слідчий не виконує свої обов'язки, обманює, допустимо, людей, от, я задаю питання, де слідчий? А мені питають, слідчий у відпустці. Я кажу, відкликайте слідчого, хай дороблює свою роботу. Це завдання? Це від якої громадської ради все це робить? Це від міської, і від обласної. Я взагалі здається від обласної, тому що обласні структури мають контролювати міські структури.
Дмитро, як на мій погляд, то не вистачає просто публічності той же прокуратури, той же ШНПУ. Тому що якби були постійні звіти, постійний, скажімо, прямий контакт із пресою, не тільки просто що інформаційні повідомлення, а ще із громадським активом, тоді було б все більш-менш прозоро. Але все ж таки я скажу, що в чому велика перевага громадських рад, в тому, що члени громадських рад, учасники цих громадських рад, вони просто-напросто для себе викристалізовують ту дорожню карту, як можна більш ефективніше впливати на органи влади. Як можна використати... Мені здається, що вони не викристалізовують, вони йдуть туди, в громадські ради, для того, щоб використовувати цей інструмент. А от наскільки він якісний, неякісний, це вже інша справа. Тут... Частина приходить просто використовувати цю громадську раду як трибуну. Ну, просто як такий гайд-парк у бібліотеці Чижевського, якщо хочете. От і все. Ну, ми вже побачили, що такі люди просто відсіюються. І я сподіваюся, що так буде і міській громадській раді, що теж вони відсіюються. Тому що не може бути так, що людина прийшла помити воду, і на цьому все закінчується. Я хочу сказати іменно роботі нашої комісії. Значить, я, во-первых, представляю не політичну організацію, я являюсь одновременно головою обласної організації Національного союзу архітекторів. У мене інтерес чисто професіональний. І наша комісія одна з найбагатослівних, туди входить 15 чоловік, в общем-то, навіть люди приходять страны просто послушать, поинтересоваться. Мы организовываем в том числе встречу с главным архитектором. Мы стараемся быть открытыми и публичными. Еще раз повторяю, что мы не политическая организация, никаких целей политических лично я не преследую вообще. У меня интерес к этому чисто профессиональный, потому что просто как архитектор, как житель города, я устала на этот, извините за выражение, беспредел градостроительный смотреть. Масса претензий именно по осуществлению генерального плана. Вот именно конкретно этим занимается наша комиссия. И я, кстати, даже при наличии 15 человек комиссии испытываю острый дефицит именно специалистов. Потому что далеко не все люди, которые вошли в комиссию по управлению экологии, земли, архитектуры, что-то в этом понимают. То есть, да, некоторые из них помогают очень активно, собирая информацию, присутствуя на земельных комиссиях и так далее. Есть юристы, то есть это большое подспорье. Но я зачастую даже приглашаю просто сертифицированных архитекторов, моих коллег, которые могли бы прокомментировать. Вы же их знаете особисто. Запрошували вони, не идут, я так розумію? Нет, почему? К нам приходят. Я приглашала специалистов на нашу комиссию. А что такое містобудівна рада? Вот я снова повертаюсь до питання, что виявляется, есть еще органы, какие? Громадские органы? Я так розумію, містобудівна рада. Нет, это орган, который создается при управлении архитектурой, он носит такой консультативный характер. Те саме, що і громадська рада. Нет, это разные вещи, мы контролируем. Там только специалисты, здесь есть юристы и так далее. Там же только, как правило, специалисты профильные. Про що це свідчить? Або хтось не виконує свою роботу, або обидва органи не справляються із покладеними на них завданням. Тобто, що є містобудівна рада, значит, є ваша комісія. Наша комиссия, в общем-то, выходит на прямой контакт и с зампредом с Грабенко, и с главным архитектором, с Мездриным Вадимом Николаевичем. Мы работаем. Я, в частности, неоднократно напоминала о том, что нужно проводить чаще градостроительные советы. Мы даем в том числе какие-то рекомендации о том, как разрабатываются градостроительные документации в других городах. Лично я даже просто посылала им образцы того, как это делается в других городах. Мы обращаем внимание на некоторые факты, которые, допустим, даже вот с начала января 2017 года, насколько усложнится работа управления архитектурой. Кстати, я об этом два слова могу сказать. То есть вступают в силу закон, обязывающий, причем там очень большая величина штрафов, то есть за нарушение градостроительной документации будет возлагаться ответственность административная на исполнителей, на управление. И там штрафы от 150 до 200 необлагаемых минимум. Це свідчить про те, що ваші громадські ради, комісії, вони є більш гнучкими в порівнянні із органами виконавчими, адміністрацією. Однозначно, вони більш динамічні. І яка тобто думка... тут ви виступаєте як партнери, ви маєте виступати як партнери. От пані Харлабова говорить, ми знаємо цю інформацію, і ми поставляємо а управління архітектури просто немає коли слідкувати за цим, розумієте? Ні, вони слідять, просто напоминаємо ви... об этом. Оце функція, яка працює, конечно, так? В цьому конкретному Сама момент. Задумка створення громадських рад – це створення експертного поля, фахівців, які б іззовні, як ви спитали Інну, що от зовні, ваша точка зору. От так само влада ініціювала створення громадських рад, як громадське таке поле людей, які не працюють у владі, які ззовні можуть критично оцінити діяльність влади. Позитивно, негативно – це вже інше питання, але фахово. Скільки людей у вашій громадській раді є членами політичних партій? Я думаю, що...
Це ще складне питання, тому що ми не аналізували. У нас немає, зрозумієте, що я таке... розумію, що це питання. Громадська рада – це не юридична особа. І ми не маємо права збирати таку офіційну інформацію. Просто... Там, про це те, не офіційна інформація. Це не офіційна інформація, так. Да. І тому дуже важко сказати, і причому на сьогодні ви бачите, що сьогодні, скажімо, там він член однієї партії, да, завтра він член іншої партії. А це не суперечить самому духу існування громадської ради? Пане Вовчу. Давайте ви розумієте, що от ви поставили таке питання по поводу наявності партії. Громадські організації, які входили в склад громадської ради, вони не писали, що вони члени партії. Тобто вони не мають відношення ніякого до партії. Вони, абсолютно правильно. Хто-то симпатизує. Одним, хто ні, я задав конкретне питання, другим. Чи є вони членами партії? Ні, я не питав симпатики, вони тієї партії. Вони є членами партії, але це, на це акцент не робиться. Звісно, ми не звичайно. Одного... А це не впливає на роботу вашу? Ні, відверто. Абсолютно. Ні. Ну, розумієте, давайте так. Ми на правлінні прийняли рішення про те, що немає ніяких значення. Є от закон, є право. Угу. Тобто в правовому руслі ми працюємо. Ми з владою знаходимо спільну мову, а не являємося опонентами влади, тобто не опозиція. Добре, про це от за згодом, але скажіть мені, фактично, якщо в міській раді у нас ну, політики, партії, депутатський корпус мається на увазі, ось частина цього, окремі представники встають і говорять, це популізм, абсолютно, я їм це в очі можу сказати і говорю, можливо, вони кажуть, ні, ми за один стіл не сядемо там з опозиційним блоком, потім виходять з зали і там, ну якщо вони там не цілуються, то обнімаються точно. У вас такого немає, що ви знаєте, що ця людина була там, то або була в тій, або є членом там партії, там опозиційний блок, чи не партія, а блоку. Вона не матиме, чи немає з вами конфліктів от, таких ви політичних от тут моментів? Питання підходу політики. Політика стається за політиками. Ну класно, молодці. А громадська діяльність, економіка. У нас основне питання що? Це основне питання економіка. Тобто, одні землю роздавали по місту. В міській раді те саме питання, економіка, ЖКХ. Да, потім розумієте, а вони все рівно там отакі утнуть ЖКХ, утинають такі речі. Питання по освіті, конкурсна основа. Ми зараз, основне питання, що, от, якщо так брати по освіті, це на посади директорів шкіл повинні всі йти на конкурсній основі. Всі керівники, які мають впливати на прийняття рішень в міськвиконкомі, повинні йти на конкурсній основі. Не повинні предназначати на посаду по лояльності, по симпатіям, або там опоблок предложив свого кандидатуру, або батьківщина. Та вибачте мене, людина повинна пройти кваліфікаційний відбір. Должні зробити спеціалісти заключені. І ми звернулися до міського голови з питанням про те, що в обов'язковому порядку повинні проходити громадські слухання. Тобто заступники, начальники ключових управлінь. Угу. Там, де йдуть, ну скажімо так, ЖКХ – це 1 050 000, в рік використовується коштів, оборот йде. Та більше. Освіта теж просто там. Слушне зауваження, в якому сенсі? Ось ваш колега сказав, Олександр, що дорадчий функція, так? Да, тобто влада вислуховує, так? Згідно законодавства, влада має право приймати самостійне рішення, чи дослухатися до наших порад, чи не дослухатися. Я просто знаю, що ось на сайті міської ради лист навіть з'явився, підписаний Олександром Мосіним, заступником міського голови, що виконавчий комітет не приймав рішення про громадську раду, тому не може, ну, не має використовувати її думку як основну. Про що це свідчить? Ви намагались... Чи ви намагались вимагати від влади? Дивіться, справа в тому, що є деякі тобто рішення... намагались стати вище? Ні, розумієте. Це питання ми обговорювали на правлінні громадської ради. Діло в тому, що заступник міського голови надавав письмові юридичні відповіді. Звертався до громадської ради. Тобто, коли ти звертаєшся до громадської ради, ти вже підтверджуєш її статус. Це раз. Друге питання. Міський голова на телебаченні в присутності своїх заступників представив громадську раду. І ми це питання рішали по обговоренню співпраці. Це всі бачили, все прекрасно знають. Ну, хтось, значить, те, зробив певну інсинуацію. Те, але що, от щодо... те, що не затверджено положення, так вибачте мене, від кого це залежить. 22 липня
положення було направлено на погодження, не на затвердження, а погодження. Тому що громадська рада, вона не затверджується, вона погоджується. Це громадська організація. Ми не маємо права сказати, що ми хочемо, щоб було так. Тобто ви вже з місця в кар'єр почали, але рада ще не погоджена. Міськвиконком, але мені, чесно кажучи, не зрозуміло, яке право в такому випадку міськвиконком мав не затвердити. Є положення, яке регламентує взагалі діяльність громадської ради. Я щось не вбачаю в цьому сенсу. Тут якась казуїстика. Справа в тому, що дивіться, яка ситуація. Орган має затвердити. Формально так сказати. Так, ми вас знаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Затвердження пройшло в момент представлення. Офіційно представили, але бумажки немає. Так? Олександр Григорович займає принципову позицію просто по деяких питаннях, які виникають в місті. І він такий, що скаже напряму і міському голові, і заступникам. Може, їм це не подобається, і вони намагаються якось там... Який сенс тоді відсутності цього погодження, якщо закон говорить лише про дорадчий орган, розумієте? Справа в тому, що ми не командуємо ані облдержадміністрацією, ані міськвиконкомом. Ми даємо свою пропозицію, і орган, в нашому випадку це ОДА, в вашому випадку міськвиконком, або погоджується, або на власному сайті має висловити свою непогодженість і обґрунтувати, чому не погоджується. Тобто, я дійсно не вбачаю, чому це міськвиконком... Хтось хоче зіштовхнути вас лобами. Ні, справа в тому, що влада, любий можна влади, це він панічно боїться людей. Вони панічно бояться. Вони начебто... Основна маса. Вони начебто захищають інтереси людей, повинні все для них покращення робити, покращувати життя, але вони панічно бояться людей. А великої кількості людей, в них, вони зовсім... А якщо ще ця велика кількість людей, щось від них вимагає або вказує на їхні помилки, або порушення законодавства, і ще залучається, коли велика кількість людей, також засоби масової інформації, і це має великий розголос там, на рівні там, вже центральних якихось... Інна, вам не здається, ви кажете, якщо. Не якщо, так воно і є. Сьогодні воно і є розголос, сьогодні є інтернет. ЗМІ, сьогодні є, сьогодні є миф, врешті-решт. І цей тиск є, і тому абсолютно немає логіки когось боятися. Тому що і так тиснуть, і так вимагають. Навіть без громадської ради. Я півпрограми думаю, що як би це було не характерним для мене, а мені хочеться похвалити нашу обласну держадміністрацію, чесно кажучи. Тому що, незважаючи на те, що ми кворуми не збираємо і так далі, увага до нашої громадської ради з боку облдержадміністрації, принаймні, я її відчуваю. До нас приходить директор департаменту охорони здоров'я, навіть коли кворуму немає. І тим, хто зібрався, пояснює плани утворення госпітальних округів. Ми реально прослухали фахову доповідь. До нас приходить директор департаменту освіти, розповідає про свої плани, які є. У нас звертається до губернатора один з членів громадської ради, і це викликає засідання у заступника голови облдержадміністрації. Тобто в цьому сенсі ми ж не Петрівку командуємо і Голованівському, а ми співпрацюємо з облдержадміністрацією. Класно. Знаєте чому? От пам'ятаємо реформу там, медичну, ту ж саму, створення на базі двох пологових будинків. Одного якогось центру, так? Так, так. От погодьтесь, якби така ситуація була в місті, в громадській раді, та прийшов би один начальник департаменту, та другий, та третій, і пояснив фахово, як все це має відбуватися і що мається на меті, то не було б цього піару політичного і просто популізму часто. Так воно і є. По міській раді я вам просто скажу, от дивіться, дві зустрічі з міським головою пройшло. Зараз готується третя зустріч. Питання до голови міста, вони сформировані, направлені затверджені, надані через секретаря, передані міському голові, щоб він міг підготуватися і призначити дату зустрічі з правлінням громадської ради. Крім цього, із секретарем Бойко було узгоджено питання, в той час, коли він виконував обов'язки, підготовлений меморандум по співпрацю з кожним депутатом окремо. Це питання повинно було підписуватися, і я вважаю, що воно буде підписано з кожним депутатом окремо. Рішення громадської ради по даному питанню теж є. Тобто я не бачу якихось таких... Тобто, в принципі, ви позитивно налаштовані. Так, тобто у нас співпраця з владою йде. Без неї ті ж самі комісії запрошують, коли потрібно, по напрямку.
Ні, ну в архітектуру приходять, я зрозумів. Да, у вас ще безліч комісій. На початку програми прозвучало, що є відписки і є переадресація. Ну, чесно кажучи, з боку міської, знову ж таки, влади, мені здається, це недостойно. Ну, є звернення комісії. Яке ви право маєте кудись пересувати? Так, ми зустрічаємося ще раз з мером. Позиція міської влади, вони всі питання намагаються вирішити кулуарно. От. Допустимо, не повідомляючи міську громадську раду, розумієте? От. І ми намагаємося, члени міської громадської ради, намагаємося їм пояснити, що так треба робити, розумієте? От. Вони можуть дати відписку. А що закон говорить? Зя чи не зя? Ось в чому питання. Кулуарно не зя, інакше б не було постанови Кабміну, яка взагалі. Ні, ну тобто що виходить? Тобто департамент чи міський голова має кожне своє рішення дублювати на громадську раду? Виноситься на сайті для громадського обговорення. Оприлюднити. І громадська рада має право зібратися на засіданні і прийняти. Обговорити. Просто деякі є акти нормативні Кабінету міністрів, Верховної Ради, які приймаються не в інтересах людей, розумієте? І коли ці акти вже тут намагаються виконувати... А ви можете довести мені протягом 10 секунд, що вони ухвалюються не в інтересах людей? От звідки така впевненість? Дивіться, оцей закон про ОСББ. От я сьогодні дізнаюся інформацію. Це ж закон ОСББ. Яка міська рада має до цього стосунок? Ні, я пояснював керівництву міста, що неможливо його виконувати, поки не буде житловий фонд. Ви не тим пояснювали, вам не здається. Приведений до належного чину, ну, належного рівня. Сьогодні я узнаю випадково, що на базі одної з ЖЕКів на селищі Гірничому намагаються примусово створити управляючу компанію. Без, скажімо так, консультацій, без якогось обговорення, розумієте. Не той шлях ви обрали. Вам не... Кому так здається ще, як і мені? Чому? Тому що є закон, і його не те, що варто, його необхідно виконувати. Ну, закон протирічить взагалі деякі речами. Я знову ж таки, я згоден з Дмитром. Чому? Тому що у нас в складі громадської ради про облдержадміністрації також є нерозуміння. Ось ми маємо працювати з облдержадміністрацією. Ми не є громадською радою при Верховній Раді України. Чи ми не є Кабміні, навіть, громадською радою при Кабінеті міністрів. Ми не є громадською радою при Кіровоградській міській раді. І тому, коли у нас на порядок денний виносяться питання, які стосуються тільки міста Кіровограда, які стосуються діяльності Верховної Ради, Кабінету міністрів і так далі, ми не можемо на це впливати реально. І тому треба розмежовувати, що є нашим завданням, а що не нашим. До речі, при Міністерстві внутрішніх справ, управлінні обласному, теж є громадська рада. Ну, вона не розумієте, є рада. Так вам туди треба і реанімувати. Я з вами не згоден, тому що ви, звертаючись до керівництва області, обласної, ви можете, якщо на обласному рівні це питання не вирішуєте, ви можете зразу указувати про те, що при невирішенні такого питання ми будемо звертатись до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Вас цього ніхто не позбавляє права. Абсолютно. Якщо ви звернулися до обласного керівництва, питання не вирішено. Просто тоді треба формулювати його чітко, зрозуміло. Це формулювати до губернатора. Тобто бачите ланцюжок вирішення цього питання. Розумієте, що це не парафія області. Голові облдержадміністрації, що мені не подобається закон, який прийняв Верховна Рада. У нас на сьогодні є проблема, дивіться. Коли міська обласна влада не може питання проблем вирішити, я вже в мене є приклад. Я звертаюся на Кабінет міністрів, а вони роблять відписку. Є закон про децентралізацію, розбирайтесь на місцях. А на місцях не хочуть розбиратися. І виходить у нас, скажімо так, такий маленький сепаратизм. Ви розумієте суть цього процесу? Так? Ну, от чому ця відписка від Кабміну? Ну, тому що, ну, справді, якщо ви дивились наші програми про децентралізацію, ми їх от робимо регулярно, яка там суть? Я вам коротко поясню. Суть в тому, що там возика поставили поперед коня. І от поки що ситуація така, що окремі регіони, там, наприклад, Новоукраїнка, вони скакнули далеко вперед, вже утворили там громади, перевибори там пройшли, там все класно. І їм не вистачає цього законодавства, яке має ухвалити Верховна Рада. От така от ситуація, ну, об'єктивно. Ну, це... Але ми про громадські ради сьогодні. Прямий шлях, да, в нікуди. А питання тепер про громадські ради, персонально вас воно стосується. Я ось дивлюсь, на Олександра я підписаний в Фейсбук, я на громадську раду. Я читаю. Єдине, що я читаю, що не з'являються, не приходите, будуть виключені. Я не бачу там повідомлень. Комісія така-то, сьогодні розглядаємо те-то, міська громадська рада така-то. Запрошуємо тету. Ви думаєте, що туди не приходили журналісти? Нічого подобного, до нам приходять і неоднократно. Даю відповідь. Немає анонсу. Андрій Лисенко, все це є і все це пишеться в пресі.
Приходять. Чому на... має лише приходити один Андрій Лисенко? Я теж хочу знати, пожалуйста, де ви засідаєте. Будемо вас інформувати. Або, наприклад, коли збирається... Бачите, я до чого питав, що не інформую. Коли президія ради збирається, деякі члени, не деякі, а всі члени громадської ради хочуть знати, коли збирається президія. У нас определений день. Коли, як офіційно, це повідомляється? Офіційно всім доведено. Що вівторка о 13-й годині. Раніше збиралися на Карпи 84, кабінет 108, тепер Тимирязєва. Угу. Тепер, після того, як нам виділено приміщення в міській раді, кабінет 129. 13-та година. Всі бажаючі. Кожен вторник. Да. Чудо, бажаючі, маєте право, присутності, особливо члени громадської ради, без проблем. Плюс депутатів міської ради я теж саме запросив. Угу. Хто хоче поприсутствувати. Тобто, знаєте, ну, не, добре, ні, ви все робите Дмитрий, правильно, ви все молодці. Єдине, я не можу продовжити, я просто не можу зрозуміти одного. Я хотів би бачити, як громадянин, як там, мешканець цієї територіальної громади, ваші плани на тиждень, ваші плани на два тижні, я вже не кажу на місяць. Що, про що ви будете говорити? Як ви це вирішували? Чому у вас не вийшло? Ось такі, знаєте, короткі пости в Фейсбук, якщо хочете. Ви відповідаю по даному питанню. Ну, в Фейсбуці, що так, є Кіровоградський сайт, Кіровоградська громадська рада. Там положення, регламент, починаючи з цього. Протоколи. Да, це всі... мені... Ні, положення не потрібно. І протоколи конкретно... всіх засідань. Тепер ага. Протоколи всіх рад. Угу. Тобто всього правління, що проводилось, там 12 протоколів розміщено. План роботи на 2016 рік розміщено, затверджений зборами громадської ради. Він виконується. Поступово, як там розписано все, все воно робиться. Ті ж самі публічні звернення до телебачення, виступи на телебаченні, плюс... Олександр, погоджусь, але лише в одному аспекті. Ви робите, якби, знаєте, все з свого боку правильно, але ви це робите переважно для себе, виявляється. У вас не... Ви не робите роботу на популяризацію, на поширення. Ця інформація не розходиться. Для того, щоб люди могли ознайомлюватися і знати про те, що робить в громадській раді. Це той, хто захоче, зайде на сайт і почитає. Які тенденції і путі розвитку. Ви розумієте мене? Тільки Дмитрий, хто захоче. А ви маєте це у кожну скриньку кидати вашу інформацію. Абсолютно правильно ви говорите. Але для цього, для того, щоб, скажімо, так робити, треба, щоб люди бачили, що Рада ефективна. Правильно. Ефективна, коли Рада розглядає питання і приймає якесь певне рішення. І це рішення буде легітимним. Скажімо, в громадській раді при міськвиконкомі зараз є така ексклюзивна, я вважаю, що можливість, вони легітимні вже і вони ще не вийшли легітимного поля. У нас, наприклад, чому ми не оголошували, не робили таких гучних анонсів і так далі? Тому що працювали тільки декілька комісій, це відверто. Освіта, охорона здоров'я і ще кілька комісій. Всі інші просто-напросто не могли фізично зібратися. Який сенс запрошувати людей, які не є членами громадської ради, щоб вони прийшли своїми проблемами, щось розглядали, а рішення не буде винесено. В цьому немає сенсу. Я бачу, що ефективність буде досягнута тільки тоді, коли збирається громадська рада, коли вирішується питання і коли приймається відповідне рішення легітимне, яке буде вказівною картою для облдержадміністрації. Тоді це дійсно шлях ефективний і дійсно це реалізація права громадян в своїй участі у керуванні або, скажімо, моніторинговій діяльності виконавчого органу влади. Якщо просто зібралися, да, дійсно, проблем дуже багато, починаючи від комунальних платежів, вірніше тарифів комунальних, закінчуючи там певними питаннями взаємовідносин між приватними компаніями. Але який сенс зібратися просто поговорити з пресою? Зібралися, поговорили, що далі? Нема рішення легітимного, немає механізму впливу на владу і немає реальної механізму, як це питання вирішити. Особисто я не бачу сенсу в цьому. Просто винести, щоб люди побачили, поговорили, і ще раз, що є така проблема, винесли на гора, а далі. Ми маємо, якщо ми громадська рада і орган ефективний, і маємо впливати на владу, то ми маємо не просто збирати людей, якусь проблему обговорювати, а ще і конкретний механізм вирішення цього питання. Перше, друге, третє. А чому ви не робите перше, друге, третє? Ну, я не знову знаю, ж таки, як... питання, ну, не ходять, питання так, до нас, так. Да. Ви розумієте, міська що... Міська рада. Легітимність кворум. Міська рада. Ми просто-напросто подаємо свої звернення про включення до складу комісій своїх представників. Що громадської ради, що активних, тих, які мають досвід, ну, наприклад, то, що в технічну раду, яка є, ми подали два чоловіка з громадської ради і одного чоловіка запропонували із чисто активного громадянина.
Це надано. Плюс ми подали, рішили, що потрібно подати конкурсну комісію. Це по відбору працівників для роботи в міськвиконкомі, в міській раді. Давайте я вам назву дві проблеми міську і обласного рівня, яка є сьогодні, ну, які є сьогодні, ну, мабуть, що в топі вони висять однозначно. Ну, наприклад, якщо говорити про місто, це остання крайня сесія, система ProZorro. І ось ми тут говорили, збирали депутатів, обговорювали, все круто там. Ну, процес іде. Це і ваша парафія, ви плануєте тут теж втручатись? Чи все ж таки це депутатський корпус, і він має вирішувати, і вам не треба плутати їм карти просто? Зразу даю відповідь. Перед розглядом цього питання на сесії міської ради депутатам було роздано звернення громадської ради про те, що ми пропонуємо. Закупка товарів 50 тисяч гривень мінімальна, послуги 300 тисяч. Це все було роздано. Зараз а про це ніхто не знав. Ось тут сиділи депутати, і вони мовчали, що громадська рада. Ми роздали все. Всі депутати отримали. От тут щось не допрацьовує. У вас хвилина, і у вас, наприклад. Ну, по цьому питанню ми направлення ось прийняли знову рішення по даному питанню і звернулися знову до міського голови, що ми наполягаємо на те, на нашому предложенні 50-300 тисяч. От наступний раз, якщо буде ця програма по ProZorro, то ми запросимо і громадську раду. Знаєте, та ми цього не знали, а це суттєве зауваження до цього процесу, що виявляється, громадська рада мала своє рішення, оприлюднила, роздала кожному депутату, і депутати чомусь про це мовчали. Область, наприклад, переробний завод. Сміттєприробний завод. Сам голова адміністрації начебто взяв під свій контроль. Цього достатньо, і ви, як громадська рада, ну, власне, механізмів впливу немає. Мабуть, це рівень не громадської ради, тим не менше. Механізми впливу є. Справа в тому, що перше, проблеми екологічні вирішують, скажімо, експерти, громадські експерти, які фахівці з екології. По-друге, це все ж таки переробний завод буде, ну, значним, скажімо, фінансовим додатком нашої області і вирішить багато проблем. А звісно, що ми не можемо бути в стороні від цього. І громадська рада абсолютно не праві, що вона в стороні. Ми можемо звернутися і до грантодавців, ми можемо звернутися і до тих же громадських організацій всеукраїнського рівня, які можуть підтримати побудову цього заводу і однозначно, що будуть це робити. Просто інша справа в тому, що ви говорите, що якщо прийнято вже рішення, чуть не варто відійти в сторону. Не варто. Тому то і ситуація, і, скажімо, ця унікальна ситуація, що громадська рада створена для того, щоб контролювати не тільки виконання, але і ще на формі, на режимі ідей. Тобто, щоб направити ці ідеї, потрібне русло. Олександр, збирайте форум і робіть те, про що ви говорите. Я допомогу. Абсолютно. Дякую. Ми говорили про громадські ради, так. Нарешті ми ось дійшли, ну, нащупали ту, намацали ту золоту середину. Вони. Не ми, вони. Коли вони справді можуть працювати ефективно в рамках делегованих їм повноважень законом. Закон треба виконувати однозначно. Міська і обласна. Давайте навіть таке змагання влаштуємо між вами, неофіційно, звісно. Хто і чого досягне більше до кінця року, а там побачимо. Дякую. Нарешті зрозуміли, що наділимо гаражі і землю. Всього доброго.